Сьогодні у програмі «Факт» – великодні богослужіння онлайн на чернігівських телеканалах. Залишайтеся вдома. На хлібокомбінаті номер 2 освятили паски. Чи знаєте, за яким рецептом їх виготовляють? Де в Чернігові можна побачити іспанські платани та квітучі магнолії? «19 квітня православні святкуватимуть світле Воскресіння Христове. Цього року вірянам пропонують долучитися до свята онлайн, бо велике скупчення людей може спровокувати масове поширення коронавірусу. Про небезпечні ризики для людей свідчить те, що Києво-Печерська лавра стала епіцентром поширення хвороби. То показує лише 60 заражених, а вже більше 100. Папа Римський в соборі Святого Петра він богослужіння відправляє один, без вірян. Варфоломей попросив, щоб зараз двері церков були закритими. Не треба підігравати дьяволу і наражати на надзвичайно серйозну небезпеку втрати життя людьми, за яких віддав своє життя, во ім'я вічного життя, віддав своє життя Ісус Христос. Міський голова звернувся до священників та вірян, аби вони оцінили вірогідні ризики і не спровокували великої біди для усіх мешканців Чернігова. Як відомо, для того, аби зупинити поширення COVID-19, Кабінет міністрів України запровадив до 24 квітня цього року карантин. Постановою забороняється проведення усіх масових, у тому числі релігійних заходів. Пасхальні свята – не виключення. Чернігівські православні священники з розумінням оцінюють рівень загрози і готові дослухатися порад і не наражати людей на небезпеку. Люди також повинні розуміти, що ми повинні дослухатись до тих порад, щоб зберегти здоров'я одне одного. Ми враховуємо всі ці обмеження і по кількості людей у храмі, і по місцю розташування людей у храмі. Тобто це може бути не більше, ніж 10 людей, і на відстані безпечні один від одного понад 1,5 метра. Пасхи будуть вже освячені на місці, хто туди не буде ходити. Тож на великодні свята вірянам рекомендують залишатися вдома, купити уже освячену пасху або окропити освяченою водою, спечену власноруч. Онлайн-трансляцію великоднього богослужіння з храму Святої Катерини можна буде подивитися на телеканалі «Новий Чернігів». Усе заради вашого здоров'я та закінчення карантину. Дорогі браті і сестри, шановні чернігівці та мешканці Чернігово-Сіверського краю, сердечно запрошую всіх вас долучатися до молитви і богослужіння із цього Катерининського кафедрального собору міста Чернігова на Великдень о півночі, о 12 годині ночі. З цього часу і до 3 години ночі буде транслювати великоднє богослужіння. Залишаючись вдома, залишаючись в умовах самообмеження, приписаних карантином і благословенних церквою, ви зможете разом з тим розділити спільну молитву і радість Великодня. Нехай Бог береже, благословляє, миру і доброго здоров'я всім вам. Освячені паски цьогоріч можна буде купити у торгівельній мережі Чернігова. Священики православних церков провели церемонію освячення цієї великодньої здоби на Чернігівському хлібокомбінаті номер 2. Можна з радістю їх купляти, з радістю використовувати і споживати, як чули в молитві, для духовної користі. Вір'янам рекомендую все ж таки оберігати себе, оберігати своїх ближніх і на цю пасху залишатись вдома. Освячена пасочка є. Радість Воскресіння нікуди не подінеться. Все це заради того, аби віряни залишалися вдома і не наражалися на небезпеку заразитися цією досі невивченою хворобою COVID-19, каже отець Роман. Тож мешканцям регіону не варто поспішати до церкви, бо освячені паски люди можуть придбати у магазинах та кіосках хлібокомбінату або замовити їх доставку до своєї оселі. При цьому асортимент на будь-який гаманець та смак. Вже 2 роки підряд ми виготовляємо паски за новою технологією, за новими рецептами. Це, зокрема, з італійського рецепту кекс панеттоне. його вага 0,8 кг, він вкрашений цукатами, родзинками, різними сухофруктами, різними зернятами, гарбузовими, соняшниковими. Начинка йде з допомогою цукатів, апельсинової цедри, вершкового масла. Всі інгредієнти тільки натуральні. До речі, в лабораторії підприємства усі інгредієнти цієї здоби перевіряють. Усе згідно із стандартами. Минулого року мешканці регіону розкупили майже 100 тисяч великодніх пасок Чернігівського хлібокомбінату. Цьогоріч тут готові спекти і більше, аби задовольнити потреби усіх бажаючих. Крім цього, для тих, хто зараз змушений бути на самоізоляції, а також для людей похилого віку, тут готові доставити освячені великодні смаколики прямо до оселі. Для цього варто лише зателефонувати на комбінат. Чернігів розквітає. Хоча по температурі повітря це не завжди помітно, але вже минула половина квітня. Першими показали свої квіточки магнолії, які можна побачити, наприклад, у сквері Богдана Хмельницького. Незабаром прокинуться і інші кущі та дерева, висаджені у березні працівниками КП «Зеленбуд». Посадили в парку Богдана Хмельницького магнолії, посадили на Алеї Героїв платани, ялини і декоративні яблуні. Потім висаджували ялини на Київському в'їзді і на Масанах досаджували клени, теж декоративні. А от на Алеї Героїв можна побачити унікальні для Чернігова платани іспанські. Поки що вони виглядають не надто презентабельно, але за словами Ольги Відковської, у них будуть пишні крони, листя схоже на кленове і гарна кора білого кольору. І навіть нестабільної чернігівської погоди з періодичними заморозками вони не бояться. Для цього вони зростали в розсадниках в Києві, там, де ми завжди купуємо рослини. Тобто вони там адаптовані, кліматизовані, вже нічого з ними не буде. Хоча за умов карантину людей у парках Чернігова сильно поменшало, прихід весни містяни все ж таки відчувають. Ну, якщо б погода була потепліє, звісно, було б краще. А так, ну, є немного, карантин немножечко все портить. Радісно, що зима закінчилась, як по суті її і не було. Радісно. Спасибо, що посадили сакуру. Кількість квітучої зелені у Чернігові з часом лише зростатиме. Наприклад, біля пам'ятника воїнам-афганцям можна буде помилуватися сакурами, а біля міського палацу культури побачити цілу ботанічну композицію, висаджену працівниками КП «Зеленбуд» наприкінці березня. Рівень інфляції споживчих цін у Чернігівській області у березні становив 100,9%. Найбільше – на 3,6% подорожчали продукти переробки зернових. Також в проміжку від 1 до 3% зросли ціни на макаронні вироби, фрукти, м'ясо, рибу, соняшникову олію та цукор. Водночас на 11,7% подешевшали яйця, повідомляє Головне управління статистики у Чернігівській області. За добу 14 квітня у Чернігові народилося 9 малюків, 5 хлопчиків і 4 дівчинки. Здоров'я і щасливої долі маленьким чернігівцям. Жителі Кіто останні кілька днів дивуються незвичайним висотним концертам. Еквадорський пожежник Луїз грає для них на трубі, щоб урізноманітнити дні самоізоляції. А щоб його почуло більше людей, підіймається разом із пожежною драбиною на 20-метрову висоту. Я дуже щасливий, бо завдяки слухачам та їхнім оплескам почуваюся артистом на сцені. Аплодисменти і радість людей демонструють нашу єдність. Нас єднає музика. Луїз грає традиційні мелодії андських народів. Люди йому дякують, деякі навіть плачуть. Еквадорці сидять на карантині із середини березня. Будьте здорові, спасибі і бережіть себе. Бог винагородить вас за ці хвилини радості. Луїз грає на трубі з юності, а пожежником став 6 років тому. Він вирішив давати концерти, щоб люди не почувалися самотніми, а до пожежників ставилися як до друзів.